Прем'єра. Ви навіть не уявляєте, що зараз відбувається у лікарні. Черговий лікар. Привіт, дівчатки. Повертається. Андрій Романович. А разом з ним... Що за крики і нездорова атмосфера в колективі? Конкуренція. У нас немає додаткової ставки для ще одного чергового лікаря. Ревнощі. Дивись, які фоточки виклала Надія Григорівна з лікарем «Добрий вечір». Та самопожертва. Тільки не треба казати, що ви так любите цю лікарню, що готові працювати безкоштовно. Люблю. Черговий лікар. Новий сезон. Скоро на каналі Україна. Це не лікарня, а Санта-Барбара якась.